14 лютого – День закоханих. З ініціативи голови Хмельницької обласної організації «Батьківщина молода» Валерія Каспрова та депутата Кам'янець-Подільської міської ради Володимира Федорчука в Хмельницькій області пройшла акція «З любов'ю в серці». Активісти Хмельницької обласної організації частували перехожих на вулицях гарячим шоколадом, кавою та гарячими напоями. Мета акції дуже проста – нагадати людям про світле, земне почуття, зігріти перехожих теплом свого серця через гарну, невимущену справу. Ми хочемо цим показати, що можна в цьому світі